безкоштовно працювати, віддати своє житло та майно людям у військовій формі. Навколо воєнного стану багато ілюзій та страшилок. Ми вирішили розібратися, чи справді влада перейде до військових, а людям заборонять виїздити в інші країни. Ксенія Сітінська продовжить тему. По-перше, воєнний стан не передбачає обов'язкового створення військових адміністрацій, хоча це й можливо. Не обов'язково, що воєнні адміністрації будуть створені. Тобто це можливість створити воєнні адміністрації. Якщо вони будуть створені, то к ним переходять основні повноваження місцевих органів, органів місцевого самоуправління. Буде осуществляться вся та ж сама діяльність, що і будь-яких органів місцевого самоуправління зараз, але з прицелом на те, що в пріоритетах буде оборона країни. Так само лише ймовірна ситуація – це трудова повинність. Певний час доведеться витратити на суспільно корисні роботи, але законом за це передбачена зарплата та відпустка, а попередня посада зберігається. Закон про воєнний стан, зокрема, передбачає і відчуження приватного та комунального майна. Але навіть тут є одне «але» – держава буде винна вам за це гроші. Також можлива заборона страйків та протестів. Але говорити про це все зарано, адже остаточний та повний перелік обмежень має визначити указ президента. Давайте там не робити паніку, тому що далеко не все з того, що було передбачено законом про військовий стан, буде впроваджено. Ми побачимо указ, ми побачимо рішення Верховної Ради, ми побачимо ті пункти, які будуть впроваджені. Вже на підставі цього можемо якось якимось чином говорити про те, що ми будемо діяти, як буде організований там процес управління в державі. Терміново забирати в армію нікого не будуть. Про це повідомив навіть сам президент. Рішення не передбачає негайної мобілізації, але буде проведена відповідна робота з резервом першої черги. І я звертаюся до вас, шановні ветерани, бути напоготові. Є і суперечливі моменти. Ось, наприклад, 17 стаття закону про воєнний стан передбачає обов'язок громадян сприяти діяльності військових адміністрацій. Водночас це не зобов'язує вас виконувати абсолютно всі накази, адже на противагу є 60 стаття Конституції України, яка звучить так: ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. Конституція гарантує вам цілих 18 статей, які не може порушити жоден воєнний стан. Окрім того, люди все одно матимуть право звертатися в суд, і не лише в український. Судебна система буде працювати в такому ж порядку, як працювала до того. Відповідно, адвокатура завжди буде стояти на стражі прав і свобод громадян. Зараз Україна зіштовхнулася з тим, у чому ніколи не мала досвіду, тож говорити про обмеження прав людей поки що зарано. У будь-якому разі варто не панікувати та не піддаватися на провокації, а також перевіряти кожну інформацію, яку ви берете зі ЗМІ.